Вас вітає інформаційний центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук. Наразі говоримо про таке. Якою буде погода на початку листопада та коли почнеться зима в Україні? Про це говоримо з Василем Гринчаком, начальником Дніпропетровського регіонального гідрометцентру. Я вас вітаю, пане Василь. Ну що ж, почнемо з найближчого. Чи можна йти на цих вихідних за грибами? Якою буде погода? На ці вихідні, починаючи от і субота, і неділя, температура комфортна, як для цієї пори року. Мінлива хмарність без опадів очікується. Східний вітер 7-12 метрів за секунду. Вночі температура від 0 до 5 тепла, в день від 10 до 15 градусів тепла. Тобто мінусу не буде? Ну, в 0 вночі може бути, але в окремих районах. Тобто, поки що така температура, комфорт. Так, от, до речі, щодо окремих районів, я так розумію, це, скоріш за все, в селах, так, в області, да, можливо, буде заморозки? Звичайно, що в межах міста ця температура вища, в межах населених пунктів, десь в заглиблених ділянках рельєфу, десь це, ну, це не заморозок, це вже мінус, це той мінус, це просто мороз. Тобто заморози тоді, коли рослини ще вегетують, ще є загроза для їхнього існування, а зараз це просто мороз. Тобто для жовтня мінус вночі це вже нормально, невеликий мінус вночі. До речі, сьогодні вже 29 так, жовтня, і мені здається, цього року у нас така осінь тепла. Чи можна про це казати в порівнянні з іншими порами року? Знаєте, минулому році осінь була тепліша. Принаймні жовтень, от початок, перша половина жовтня була теплішою. В цьому році ми в осінь перейшли в сроки близькі до середньобагаторічних. В кінці вересня, там в 20-х числах вересня, середньодобова температура перейшла через плюс 15 бік зниження. Це вже початок метеорологічної осені. В минулому році ця дата відбулася десь в середині жовтня. Тобто в цьому році осінь більш близька до кліматичних норм, минулому вона була теплішою. Але зараз от такі короткочасні повернення тепла, і от на початку листопада ми повернемося в середину жовтня, тому що буде комфортна температура, там до 15-17 градусів тепла 1, 2, 3 листопада. Вночі ті же 2-5 тепла, але в день до 15-16 градусів. Ну, ось така ситуація. А коли ж тоді можна чекати приблизно, так? Вже саме морозу, мінус 3, мінус 5, далі? Хочу сказати, що в листопаді вже природа переходить до зимового періоду, до зимового режиму. І найбільш контрастна погода восени саме в листопаді. Тобто, якщо в нас бували окремі роки, що на початку листопада було тепліше, ніж там всередині жовтня, і в листопаді вже можуть бути і морози. У нас за багаторічний ряд спостережень, більше 150 років, абсолютний мінімум в листопаді був до 20 градусів морозу, 21-25 навіть. В той же час абсолютний максимум був 19-26 плюс. Тобто, такі контрасти бувають в листопаді. Але в середньому, наприкінці листопада, на початку грудня середньодобова температура переходить через нуль в бік зниження, що означає початок вже метеорологічної зими. Тобто метеорологічна зима і початок співпадає з календарною в нас в цьому випадку. Таке питання. Зазвичай осінь асоціюється з дощами, з опадами. А в цьому році, мені здається, тільки кілька разів так восени був дощ. В цьому році так, ми маємо дефіцит опадів в жовтні, і це не дуже добре для аграріїв, які посіяли зимину і посіяли інші культури і чекають дощів. Невеликі опади попередньо передбачаються десь в кінці першої декади листопада. Знову ж таки, ймовірність їх невелика і кількість теж невелика. Але при зміні синоптичної ситуації все може змінитися, тобто опади ще повинні бути. А жовтень у нас, да, жовтень у нас дійсно, ми маємо дефіцит опадів. Скажіть, будь ласка, наскільки взагалі от у минулому році вся осінь, вона, як би мовити, трохи переїхала і, здається, морози були там вже за листопадом, але ж в березні ще було холодно. Як в цьому році? Ну, знаєте, професійні синоптики і український гідрометцентр, і регіональні центри, в тому числі і нас Дніпропетровський регіональний центр гідрометрології, ми не складаємо довгострокові прогнози на місяць наперед, на зиму, там, на сезон. Але за попереднім прогнозом українського гідрометцентру, холодний сезон на Дніпропетровщині обіцяє бути з температурами дещо вищими середньокліматичних норм. Хочу уточнити, що якщо
раніше ми порівнювали прогнозні величини з нормами, які були розраховані за період з 1961 по 91 рік, за 30 років, то зараз ми порівнюємо кліматичні норми, які розчитані, розраховані за період 91-2020 рік, за останні 30 років. І ці контрасти вже не такі великі, тому що ми маємо справу з глобальним потеплінням, температура росте. За останні декілька років середньомісячна температура в кожен місяць року була вищими норми і значно вищими, тому ці кліматичні норми тепер дещо вищі. І прогнозні характеристики холодного періоду, в тому числі і зими, не так контрастують з кліматичними нормами. Тобто зимовий період обіцяє бути в районі середньомісячних, середньокліматичних величин. Ну, так, я розумію, що рано ще запитувати, однак, чи буде ця зима справжньою зимовою з великими наметами снігу, як хочеться, бо останні роки, на жаль, зима всіх засмучує, адже вона не зовсім зима. Так, в останні роки зима у нас тепла. Хочу сказати, що дійсно за останні 30 років середньомісячні температури, майже всіх зимових місяців були вищими нормами. Але мінус 20 буває в кожну зиму, і сніг, на середня висота снігового покриву 4-5 сантиметрів, але максимальна висота і до пів метра, і до 70 сантиметрів буває. Але в зв'язку з тим, що такі контрасти температурні взимку, то сніговий покрив, навіть значний, може станувати декілька разів за зиму. Це такі прикмети зим останнього періоду. У нас зима 20-го року і не було взагалі практично, там було 6 днів в січні. По-моєму, з зими все, тобто зима була теплою. Зазвичай зими тепліші, ніж звичайно, і ті опади в такі перепади, контрасти температури, вони навіть якщо вищі норми, але вони випадають не в вигляді снігу, а в вигляді змішаного дощу, мокрого снігу, і тоді такі небезпечні явища і неприємні явища, як ожеледиця, налипання мокрого снігу, буває в кожну зиму. Я не думаю, щоб ця зима була винятком, тобто теж ми очікуємо не надто суворої зими, хоча, знову ж таки, повторюсь, що мінус 20 буває кожну зиму, просто ці періоди, вони різної тривалості з такими низькими температурами, як і періоди із сильно високими температурами, вони врівноважуються. Яка ситуація з глобальним потеплінням? Температура росте, на жаль, кожен рік. От я вже приводив цей приклад з 1987 року, коли у нас була найнижча середньорічна температура біля 6 градусів тепла всього річна. Зараз це 9, 8, 9, 10, 12. Тобто температура, якщо побудувати такий хронологічний графік ходу середньорічної температури, вона росте з кожним роком, там трошки вверх-вниз, але все весь час більше, ніж середня кліматична норма річна. Пов'язано все, звичайно, з клімат сам по собі, він циклічний, він коливається, але вплив людини на хід клімату теж значний. Останніми роками викиди СО2, і нам залишається адаптуватися до кліматичних змін, хоча зараз є нова наука геоінженерія, по-моєму, яка вбачає методи впливу трошки, пом'якшення цих змін. Але мені здається, що це не дуже популярно. Скоріше всього, нам потрібно адаптуватися, що не виключена можливість, що через деякий час, там років через 50, ми будемо говорити про якесь глобальне похолодання. Все може бути, тому що клімат циклічний. Або у нас взимку буде літо, а влітку буде зима? Так не буде, але, знову ж таки, може, клімат циклічний. Там є великі цикли, малі цикли, але останніми роками надмірні виклади СО2 і інших парникових газів привели до так званого парникового ефекту, коли відбита сонячна радіація не повертається вся в атмосферу, лишається на землі. І тоді у нас особливо в промислових великих містах, великих промислових центрах є таке поняття, як клімат великих міст. Він інший, ніж в селах і в невеликих населених пунктах, і в цілому по області. І всі зусилля всіх урядів України направлені на зменшення викидів СО2 для пом'якшення змін клімату. Я вам дякую. Чи будуть питання?
Що ж, дякуємо за сьогоднішню інформацію. Я нагадую, в наших гостях був сьогодні Василь Гринчак, начальник Дніпропетровського регіонального гідрометцентру. Говорили про погоду, якою вона буде на вихідні. А я ще раз нагадую, що вона буде теплою, тобто за грибами в ліс на природу можна їхати. Щодо погоди на початку листопада, то на початку листопада також буде ще тепло. Мінус майже не передбачається. Ось така наразі інформація. З вами була Анна Гробенчук. Побачимося на наступному брифінгу. Дякую.